Чуйні серця. Черкаські медики виходжують покалічену кішку Марусю. З тварини познущалися невідомі, проткнувши її живота. На порятунок вусатої не пошкодували гроші ні працівники поліклініки, куди прибилась тварина, ні жителі прилеглого мікрорайону. Як рятували хвостату Олена Берестенко. Улюбленицею, талісманом і принцесою цю зеленооку красуню називають працівники поліклініки. Вже півтора року, як Маруся тут підопічна. Гуртом тутешнім довелось рятувати її від страшної смерті. Кішку покалічили не люди на вулиці, на операцію скидалися всім колективом. Хто 20, хто 50, хто 10, кого скільки було. Люди йдуть із вулиці, несуть, і корм покупають. Всі приходять і спрашують, як її здоров'я. Марусю тут вважають героїною. Хвостата мужньо стерпіла усі медичні втручання. До врача носили її, а тоді ще і на прив'язки, і прив'язки робили. Дівчата уколи робили. У підсобці двірника – тимчасові апартаменти хвостатої. Тут кішка їсть, спить і ховається від негоди. Маруся, давай поїж і підеш гуляти. Історія Марусі не дивина для Черкас, кажуть зоозахисники. Таких жорстоких каліцтв на вулицях міста десятки. Та чи не на кожного кривдника знаходиться добре серце, що рятує тварину. Допомагають звичайні люди, не маючи ніякого сверхдостатку. Таких багатих спонсорів у нас, к сожалению, нет. Після страшної історії кішка втратила довіру до людей. Надовго з поля зору своїх рятівників хвостата підопічна нині не зникає. Погуляти виходить лише до свого друга Василя. Це її темношерстний залицяльник. Олена Берестенко, Роман Буша, Віка новини.